Отож, міський голова щойно оголосив про те, що буде невеличка технічна перерва. Маємо цей час можливість записати очільника фракції «Народний контроль» у Львівській міській раді Валерія Варемчука. Пане Валерію, доброго дня. Доброго дня. Сесія сьогодні дивовижно багата і на політичні заяви, на звинувачення від депутатів. Останнє, на чому найбільше зіткнулося і найбільш дискусійне було обговорення, це про програму «Львів завтра». Поясніть нашим глядачам, чому «Львів завтра» дуже нагадує «Львів 2020» і для чого міському голові так потрібно пропхати саме цю ухвалу? Тому що видно, що депутати її не готові підтримувати, а міський голова усіляко тягне за неї. Насправді цей програма, чи цей, скажімо, інформаційний продукт швидше з'явився десь тиждень тому, я вперше почув під час однієї з зум-конференції. Це вже подавалося як досягнення, як міським головою вирішення всіх проблем, перемоги над коронавірусом, над бідністю, над розбитими дорогами. І взагалі це якби така чергова спроба вселити надію про те, що тільки пан Садовий і тільки під його особистим керівництвом львів'яни будуть мати щасливе майбутнє. Ось. Якщо вчитатися в суть програми, то вона не є програмою, бо програма має терміни виконання. Там є багато завдань розписано. Єдиний термін виконання – це завтра. В назві. В завданнях жодного. Насправді багато що мало би зроблено бути вчора. А сьогодні вже реалізовуватись, а не думати, що ми будемо ще придумувати. Це стосується дійсно важливої речі, про яку я заакцентував, безоплатна розрахунок в громадському транспорті. Про громадський транспорт дуже багато питань, від графіків, коли вони з'являться, щоб люди могли не стояти годинами, від кількості, які я акцентував ще місяць тому, давав доручення, дайте максимальну кількість в години пік. Ми розуміємо, коли у нас ранковий години пік, коли у нас вечірній години пік. Ні, автобуси стоять, трамваї стоять на, скажімо так, в АТП, а на маршрутах десь колись хтось стає виїде. І є львівська компанія, там теж про бізнес ми сьогодні багато чули, як ми любимо його і підтримуємо, яка розробила цей продукт. І він сьогодні успішно працює в Львівелектротрансі. Вони кажуть, в понеділок була публічна дискусія, ми готові робити це в громадському транспорті іншому. Начальник управління транспорту пан Олесків каже, не треба, не цікавить, в нас буде колись еквиток. Він вже мав бути? Він мав бути 2 роки тому, рік тому, 3 роки тому. Грошей і кредитів за мільйони євро взято на це. Еквиток, якщо ви бачили, чи наші глядачі, то може поскажуть, де він вже є, де він працює. Тобто, навіть чиновники Садового не збираються виконувати того, що написано в цій програмі, а це пункт 6.1.4, якщо хтось хоче почитати і відкрити цю програму. Пункт 6.1.5 – встановлення дезінфікаторів в громадському транспорті. Міський голова якраз вам дорікнув, що, мовляв, вони вже там давним-давно є, а ви просто не користуєтесь громадським транспортом, то ви їх не бачите. Ми це опублікували, нам підписники наші пишуть, що де, назвіть цей транспорт. Давайте попросимо тих, хто користується різним громадським транспортом. Я, насправді, користуюся іноді трамваєм на Сихів. Міський голова про це неодноразово говорив на сесії. Зараз, дійсно, в час карантину стараюся більше, якщо потреба, користуватися приватним транспортом. Хай покажуть, де є дезінфікатор, хай сфотографують це. Можливо, дійсно, десь хтось із хороших водіїв, як правило, за власні кошти, може, це і зробив. Ось. І так по кожному пункту ми можемо говорити, насправді, що це не програма якогось виходу, покращення. Це піар-продукт. Давайте назвати речі своїми іменами, які потрібні сьогодні, з чимось треба міському голові йти, пояснювати свою бездіяльність, чому не робиться одне, друге, третє. Зато є гарна назва «Львів завтра», і львів'ян це дійсно всіх цікавить, що ж буде завтра. І оце така, нібито ми дали відповідь, ми маємо на увазі влада місцева, що ж буде. А одне питання, яке я задавав, ви знаєте, що Львівщина, і Львів як центр обласний, один з 3 областей, яка в зоні, який не попадає в 3-й критерій послаблення карантину, це зона здійснення ПЛР-тестів на 100 тисяч населення. Ми треті, з кінця, як то кажуть, після Донецької і Луганської областей. Там, де частина окупованих територій і війна, і ми розуміємо, що це прифронтова територія, і наша успішна, ефективна діяльність і влада у Львові, яка є так само в цій зоні ризику.
Сьогоднішні викрики і відвертий оголений нерв міського голови – це що? Це крик відчаю, чи він просто розуміє, що втрачає землю під ногами, зважаючи на те, що п'ятеро депутатів покинули сьогодні публічно його фракцію, яку називали чи не найбільш консолідованою? Чи це просто старт майбутньої мерської або, можливо, очільника ОТГ Львівської? Я просто не можу навіть для себе пояснити і зрозуміти поведінку міського голови, бо видно, що він і нервує, і дуже навіть злиться сьогодні. Так, ви знаєте, йдеться не тільки про кількість, що аж 5 депутатів вийшли сьогодні, заявили про свій вихід з фракції «Самопоміч», йдеться про хто це люди. Люди, яких ми всі добре знаємо, які мають великий авторитет не тільки в депутатському середовищі, в своїх професійних колах і серед львів'ян. І Тарас Кльофа, який військовий лікар, який, я вам пригадую, він набрав найбільшу кількість голосів в партії «Самопоміч» в 2015 році. Він, якби лідер електоральних симпатій був в цій фракції. Олена Пасевич, знаємо дуже добре цю. Вона, зрештою, радниця вже не буде. Цю людину. Лікар стоїть Новський з 8-ї клінічної лікарні, також працівники екс-працівники міської ради і міські, скажімо, люди, які працювали в комунальних підприємствах, той самий Олег Береза, які знають, що це таке і яка це сфера, і вони справді компетентні, професійні і порядні, принципові люди. Я думаю, що це серйозний удар по партії, по іміджу. Ця фраза «Самопоміч всіх ставить», як це розумієте? Те, що він викрикнув на початку? Ну, перше, тут вже треба запитати, коли Андрій Іванович був щирий, коли він минулого року чи 2 роки тому там відмовлявся не раз, не два, три, п'ять. Я думаю, і у вас це є публічно, і на великих зустрічах від того, що він ніколи більше не буде балотуватися на посаду львівського міського голови. І сьогодні його, дійсно, напевно, емоційний крик заяви про те, що він десь там має йти далі балотуватися. Тобто, одне суперечить іншому, і тут вже, напевно, питання до нього, що коли це правда, а коли це, скажімо так, маніпуляція. Чи захцянки. Сьогоднішня сесія є позачерговою. Це була ініціатива депутатів, чи це все ж таки міський голова наполіг і настояв? І що це за історія з зум-конференціями? Чому у порядку денному одне з перших питань було про наступні зум-конференції пленарних засідань і комісій? Це теж така цікава історія. Я теж ставив підпис під тим, щоб скликати позачергову сесію, бо маємо дуже багато питань. Це було днів 10 тому, що, напевно, і підписалося достатньо кількість депутатів, щоб скликали саме позачергову сесію. І якщо ви подивитесь порядок денний, ви зауважите, що ряд питань, які сьогодні там ще будемо розглядати, вони розглядалися. Минулого разу вони були там, скажімо, відхилені колегами, депутатами. Сьогодні вони знову попали в порядок денний тільки з одною приставкою – у зв'язку з COVID-19. Тобто все те саме – суть, зміст, тільки в назві додалося там 3-4 слова. Ми вже зрозуміли, що по ходу обговорення, що саме таке формулювання, на думку виконавців, дає можливість проводити ці питання через Zoom. Що таке Zoom? Це сидить міський голова, перед ним великий телевізор, там є такі фотознимки, і він хоче дам тому слово, хоче не дам. Голос. А як лічильна комісія має рахувати ваше голосування? Це абсурд. Насправді це абсурд. Ми іноді проводимо зум-конференції комісії, бо зрозуміло, в комісії там 5-6 до 10 людей. Ось тут кожен має можливість висловитися, тут кожен, як то бачить, і може сказати, коли це 64 людини, як працювати. Це така профанація і дуже легкий, зручний спосіб маніпулювати тим, що насправді буде. Але ви не підтримали, депутати сьогодні не підтримали це. Ще маю одне питання. За минулу сесію, на попередній сесії Львівської міської ради, міський голова запропонував депутатам припинити існування ЛКП «Львіврембудпостач». Як ви вважаєте, чи можна ж казати, що Андрій Іванович хоче банально злити це підприємство, аби не повертати йому борги, бо там насправді колосальні заборгованості перед працівниками. Деякі навіть вже вмерли. Їм, очевидно, не заплатять. Ой-ой-ой. Справді, немає там повної картини по аудиту цього підприємства, але якщо там є борги перед людьми, перед, скажімо, кредиторами, то, звичайно, ці борги треба перед тим, як закліквідовувати під юрособу, закрити. Можливо, там є майно цінне, можливо, через продати Прозоро на аукціоні. Ось, а тоді вже закривати це підприємство, бо насправді в нас дуже багато комунальних підприємств, якщо так не сказати, майже всі працюють в збиток. Зате керівники комунальних підприємств, керівництво отримують пристойні високі зарплати.
Дякую нашим глядачам. Нагадаю, що тут у кулуарах під час невеликої технічної перерви спілкувалися з Валерієм Веремчуком, очільником фракції «Народний контроль» у Львівській міській раді. Будемо відпускати пана Валерія, бо бачили, що міський голова уже зайшов в сесійну залу, тож очевидно, засідання повинне відновитися. Чуємо навіть його голос. Ось вже відновлюється засідання.